Трубчасті сталеві радіатори – одні із найстаріших представників сімейства опалювальних приладів. В найближчі роки виповниться 100 років з дати виробництва першого з них. Отже, сьогодні поговоримо саме про ці радіатори. Які вони бувають, як виробляються, основні переваги та огляд виробників. Мене звати Євгеній Семенчук і ви на каналі Build Your Life. Якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мою роботу через спонсорство на YouTube, а також через ресурс Buy Me a Coffee. Посилання на останнє я залишу в описі до цього відео. Трубчастий радіатор – це секційний сталевий прилад, котрий виготовляється із трубок. Трубки можуть бути різної форми та довжини. Секції між собою зварюються, а не скручуються, як, наприклад, чавунні. І в цьому їх перевага, адже зварне з'єднання набагато міцніше та надійніше. Ну, звичайно, при умові якісного зварювання. Якість зварювання та зовнішнього покриття можна візуально ідентифікувати, порівнявши радіатори від різних виробників. Якісних швів зовні ви не помітите. Як і у випадку із сталевими панельними радіаторами, трубчасті також поділяються на типи, в залежності від кількості трубок в секції. Основною перевагою сталевих трубчастих радіаторів є ширина асортименту, як по формі, габаритам, так і по кольору. Зараз це ми побачимо в розрізі провідних європейських виробників. І перший із них – це швейцарський бренд Arbonia. Компанія Arbonia AG почала свою роботу в 1954 році і займається виробництвом трубчастих радіаторів майже 70 років. Виробничі потужності знаходяться в Чеській Республіці. Тепер безпосередньо до асортименту. Arbonia виготовляє декілька видів трубчатих радіаторів. Радіатори стандартного типу, радіатори лавки, серія Sano. Це ті радіатори, котрі мають більшу відстань між секціями, що полегшує їх очищення. Це відповідає підвищеним гігієнічним нормам, що робить Sano ідеальним рішенням для застосування у лікарнях чи подібних закладах. CambioTherm – це радіатор, розроблений для легкої заміни старих чавунних. І радіатори спеціальної форми. Якої форми? Та насправді будь-якої. Округлої, кутової, у вигляді перил, окремо стоячих на підлозі і так далі. Діапазон радіаторів по висоті від 180 мм, що, до речі, є однією із найменших висот на ринку, і до 3 метрів. Стандартний колір білий, але загальна кількість кольорів, в яких доступні трубчаті радіатори Arbonia, забезпечить їх влиття в будь-який інтер'єр. Далі ще одна швейцарська компанія – Zender. Підприємство було засновано в 1895 році, а в 1930-му створює перший у світі трубчатий сталевий радіатор Zender Charleston, котрий пізніше був запатентований. До речі, кількість патентів та спеціальних захисних прав у Zender близько 900. Наразі асортимент компанії не обмежується трубчатими радіаторами. На протязі розвитку компанія почала ще виробляти рушникосушарки, дизайн-радіатори, стильові системи опалення та охолодження, системи вентиляції. Стосовно трубчатих радіаторів, категоризація асортименту схожа з попереднім виробником. Стандартні, лавки, спеціальні форми, клінік, горизонтальні, електричні. Палітра Zender Charleston налічує більше 700 кольорів та декілька видів поверхонь. До речі, гарантія на покриття становить 7 років. Найбільш популярний колір – Techno Line. По суті, це прозорий лак, котрий покриває сталевий корпус та показує всю досконалість конструкції та зварних швів. Італійська компанія IRSAP виробляє трубчаті радіатори з 1963 року і є одним із лідерів на ринку. Виробничі потужності знаходяться в Італії та Румунії. Асортимент IRSAP включає в себе, окрім стандартних радіаторів, ще й дизайн-моделі, електричні радіатори, рушникосушарки, модульні радіатори та окрему серію дизайн-радіаторів Relax. Повернемось до пристроїв стандартної конструкції. Це серія IRSAP TESI. Тут також є типи від дворядного до шестирядного радіатора. 27 варіантів по висоті. При цьому довжина радіатора не обмежена, можна замовити будь-яку. І в цілому налічує понад 200 тисяч найменувань. А гарантія на всю продукцію складає 10 років. Вінцем роботи IRSAP є система IRSAP Now. Це автоматизована система управління вашими опалювальними пристроями і системою опалення в цілому. Вона має надсучасний та стильний дизайн, легко встановлюється на смартфон та керується через Wi-Fi. Можна встановити графіки в розрізі тижня та бачити всю статистику споживання. Ще один бренд, що входить до IRSAP Group – це німецька компанія BEM. Вони більше спеціалізуються на виробництві рушникосушарок, проте є і вибір трубчатих радіаторів – 285 різних типів у 48 кольорах.
Секція трубчастих радіаторів БЕМ має заокруглену форму з радіусом 25 мм. Це зменшує ризик ударів чи пошкодження шкіри. Асортимент радіаторів складають наступні моделі. Мера стандартного типу, діапазон висот від 195 до 2500 мм. Також є декілька модифікацій в залежності від способу підключення. Є і електрична версія Мера ЄК. Вера, Аура, Кліра і далі декілька дизайн-серій. Фьюз консоль, Еліпсіс, Сакс, Піано, Ера та інші. Ще один італійський виробник – Кордіварі. Це підприємство було засновано Ерколі Кордіварі в 1972 році. Крім радіаторів та рушнику сушарок, Кордіварі виробляють також баки та ємності для систем опалення. Вся лінійка продуктів виробляється в Італії, 40% продажу бренду припадає на експорт. Широка гамма моделей, роботизоване зварювання секцій дозволяє компанії підтримувати високу якість продукції. Палітра кольорів складає 79 відтінків. Гарантія на трубчаті радіатори Кордіварі 7 років. Dell Radiators – це також італійська фірма, що входить до Stelrad Group. Про цю групу, де я, до речі, розповідав в огляді сталевих панельних радіаторів. Хто не бачив, обов'язково перегляньте. Підприємство має два виробничих майданчики в Італії – в Удіне та Венеції. Серія трубчатих радіаторів називається «Мультиколона». Ці радіатори виробляються із австрійської сталі шляхом лазерного зварювання. До речі, такий тип зварювання DL Radiator застосувала перша на ринку. Гарантія на водяні моделі складає 15 років, а на електричні – 5 років. І закінчую огляд фінським гігантом Purmo. Детально про компанію я розповідав у відео про сталевий панельний радіатор. Асортимент трубчатих приладів Purmo налічує 6 моделей: Delta, Delta Bar, Delta Bench H, Delta Bench V, Delta Twin M. Для зварювання компонентів Purmo застосовує також лазерне зварювання. Особливістю Purmo Delta є D-подібна форма колони. Таке рішення підвищує продуктивність пристрою на 10%. Гарантія 10 років. Всім дякую і до нових зустрічей!